Привіт, шановні підписники Stand-Up Battle Club. Давно не бачились. До нас в гості з Олегом Лузановим завітав співак Арсен Мірзоян. Поговорили про його творчість, поговорили, в принципі, багато на які теми, на які раніше на інших інтерв'ю Арсен Мірзоян не говорив. Сьогодні ви це почуєте в цьому подкасті, але перш ніж ви його подивитесь, будь ласка, давайте подякуємо цим ось прекрасним людям, які підтримують наш канал, це спонсори, патреони нашого каналу. Без вас, шановні друзі, не було б цього контенту, і ми б не мали змогу це знімати. Дякую вам дуже, приємного перегляду. Арсен, привіт! Привіт, вітаю! Вітаємо. Да, вітаю. На каналі Stand-Up Battle Club вітаємо тебе. Це у нас такий гумористичний стендап. Гумористичний стендап. Так, яка моя канал? О, є. Привіт. У мене Черчилль і я. Що ти взагалі чув про український гумор? Як ти з ним знайомий? І чи ну, слухай, для мене український гумор почався якраз зі львівської студії Магарич. Тому ми так давно і товаришуємо з Ярослав Стень і Боб. Ну, коротше, взагалі всі там. Ти в курсі всього, коротше. Ну, майже. Ну, вже стільки років пройшло, не зовсім в курсі всього. Ти сам просто кавером займався колись? Ну, як, звучить, займався, як займався якимось сводом, зі спортом. Ну, чи... ну, були в команді «Запоріжсталь», так? Це моя команда була, і в «Камеді» працював, і... Коротше, а «Камеді» ще то? «Камеді» ще то, і російський, і український, було ще то. Я дивився подкаст Мідана, може, я пропустив там деякі моменти. Ну, тобто, були всі ці історії. І щось, наскільки залишило то в вашому житті? Наскільки залишила ваша та ця кавенівська штука? Так, ну, у мене і досі це відбувається, і досі я співаю якісь гумористичні зарисовки такі. Ну, бо я так, мені на сором, я чесно, за «Запоріжсталь» не знав команду, та мені трошки було мало років, але я вас, звісно, ну, з розміщу коміка побачив. Я б тобі скажу чесно, що не варто було знати «Запоріжсталь». Ви там був конферанс, так, просто? Наступна вінятюра. Ні, я, до речі, суто займався музичними історіями. Ага. Тому і потім в мене був стендап в жанрі якраз гумор під гітарочку такий. Тин-тин-тин-тин. На ти можна чи на ви? Можна на ти. На ти, давай на ти. Бо... Да, бо якось діл... А ми ж це не обговорили, до речі. Я такі дні, я буду на ви, бо мало лі. Заклюють мене фанати ваші. До речі, якщо Підан буде дивитися, ні, взагалі, хто буде дивитися, ви помітьте, що саме в цьому кріслі сидять сиві чувачки. І просто гості в нас там сидять. Гості вже посивівші приходять. Ну, а зараз щось з гумористичного контенту дивишся? Просто щось там, ютубчик, щось перегляди? Ні, ну буває, бо у мене старша донька, ну, Уляна, вона завжди мені підкидує такі історії, там каже, надам, подивись. Ну, вона ж, типа, ще такий... Підліток, можна сказати. Тому вона мені там накидує щось, якісь прикольчики, або скидає, показує. Ну, зазвичай стендап якийсь. Я не запам'ятовую, я так чисто посміятись. Але щось дивишся за щось дивлюсь. Смієшся чи просто дивишся? Я сміюся. Просто такий. Я дивлюся, сміюся. Все чесно. Я не завжди хочеться. Я не тримаю в собі. Ні, можу сказати, не смішно. І на мені там дивляться на мене. О, ти диви, не смішно. Йому типу кажу, ну, слухайте. Ми ж теж працювали в цьому жанрі, тому знаємо. Ну, у нас зараз часто питають, там, чи на часі жартувати, чи на часі гумор. Ті питання вже, чесно кажучи, набридли. Але гумор на часі завжди, бо ми колись сидимо цей з підрозділом «Азов», ми сидимо щось, там, чай, кава п'ємо, ну, коротше, деревені. І до мене такий боєць підходить і каже, слухай, а що мене всі, каже, гноблять, що я Цоя слухаю? Ну, блін, ну він же ж хороший русський, він же ж здох. До речі, логіка, логічно. Тобто гумор там, в принципі... Ну, та саме і з музикою, напевно. Чи важко було перезапуститись там після повномасштабного вторгнення, музично? Сісти щось писати? Ні, нічого не важко, ні. Все рівно ти просто змінюється сприйняття всього. І сидиш, і пісні більш на якусь тему, бо як, навіть не так. Я не можу написати пісню на якусь тему. Тобто сісти і там примусити себе. У мене пісня про конкретне пережиття емоцій, тому вона і про якісь конкретні випадки. Або там «Вальсер пінь», або пісня про Херсон, або ну, є пісня «Маріуполь», «Кошеня». Тому ми співаємо різні пісні. Бувають там і
Так, там, координати на мапі, квадрати для когось лише папір. І знову пом'ята 95-та, і мати летять в ефір. Карачун, вашу мать, це ж мій рідний дім. Ваня нас не їбет, не пізді. Пісня про улітку, короче. Такий собі. Ну, ти зараз часто їздиш до школи. Різно, є чорний гуморок, так. Ну, до речі, чорний гуморок, він нормально заходить і там, і на позиціях. То там тільки цим і рятується, напевно. У військових більш гостріше почуття гумору. Ми теж їздили виступати, в них воно... Вони не бояться жартувати так гостро, ми такі... Ну, от пару днів тому в Бахмуті ми якраз співали, і, до речі, командир, кажу, давайте, ну... Хлопці трохи, їх треба витягувати психологічно з полю бою. І вони... Сідаєш, просто питаєш, так, хлопці, що співаємо? Можемо співати абсолютно все, що завгодно. Навіть не тільки пісні Мірзояна. Хто знає пісні Мірзояна, окей, кажіть, там, яку пісню хочете. Можна і Глесіаса. Можна, так. Скорпіонс, пожалуйста. Я слів не знаю, але може хтось, ну, може хтось співає. Тому вони кажуть, та ні, давайте, там, ви ж казали, що у вас є пісні з Матюками, це зараз нам піде. І ми там собі співаємо якісь солдафонщину, чи як її назвати, цю рубрику. Ну, нормально. Як, може, хлопці щось прям замовляють, ти приїжджаєш туди на фронт, може, хлопці кажуть, давай нам ту пісню, є таке щось там? І в якому, як вони взагалі це сприймають, чи їм кайфово? Ну ні, такого немає, їх треба розкачати десь, так, ну, думаю, хвилин 15 на розкачку йде, але йдуть такі, знаєш, пісні пошлуваті з Матюками, такі, ну, прям, щоб точно вони відчули, що... Відстань скоротилась або взагалі зникла, і тому потім вже йде нормальне спілкування. Ну і там, наскільки я помітив, бо мав певну дотичність до армії, що щоб я був в ТРО, скажімо так, коротше. І коли перед нами виступали також артисти, я то хлопа постійно, бо і я виступав, я то... Я знаєш, що треба хлопати, і пішов, купив квіти, що, здрасте. Але хлопці то сиділи, ну от так сиділи, і я розумію, що їм це все цікаво і кльово, ну вони просто не знають, як діяти. Так, і там правило головне, як, вибачте, собача стая, типу, треба головного якось зачепити, і якщо б він дав слабину, і всі остальні вже, там просто був чувак, якого артисти знали його позивний. Вони просто сказали його позивний в мікрофон, він, і вони всі, і такі, о, все. Ні, постійно, так, ти ж все рівно до концерту там знайомишся і підколюєш, треба все рівно працювати в жанрі стендап, навіть якщо ти просто співаєш пісні. Тому ні, такого. Навіть дослухаєш якісь історії, тобі камбріг може розповісти, там, ну, або комбат про якихось прикольних чувачків, і вони зараз будуть в залі, і там смішні історії про них. Тут заздалегідь приїжджаєш і кажеш, так, накидай мені пару смішних історій про когось. Що було, що є, хто чим там. І він тобі розказує, ти потім виходиш на сцену вже такий підготовлений. Ну, як на сцену, іноді ось стілець один у нас є. Сідайте. Я, якщо вже до цієї теми, коли там читав про вас про тебе інформацію, там був період про проєкт, який дивився колись «Свіжа кров». Ти ще був в складі гурту «Бабурка», так написано в Вікіпедії, не знаю, ну, не то на складі, то ми так придумали. Коротше, у нас гурт називався «Тотем». Положинський каже, так, пацани, у вас 5 хвилин придумати назву, якої ніде нема, бо я вже знайшов 8 тотемів. Я кажу... А «Бабурки» точно немає. Ми кажемо «Бабурка», він каже, що це таке? Кажу, там... Село таке біля Запоріжжя, ну, в принципі, так називають Хортицький мікрорайон. Він бабурка, ну, є там історія про козака Бабуру, що йому це село подарували. І він, так, да, підходить, нормально, все, пішли. Так от я, власне, про Положинського. То, грубо кажучи, це правильно? Я зрозумів, що він свого часу трошечки допоміг, якби... Ну, як трошечки? Він свого часу постійно допомагає. А зараз він А зараз ми один одному допомагаємо. Він не в ТРО, він в 47-му баті. Вже не в ТРО. Він в 47-му баті, і в ТРО він не був, і він в ТРО записувався. Але все це відбувалось дуже, скажімо, довго. В нас на той момент не було часу взагалі записуватись, якісь ТРО чи щось. Легше було просто прийти в якийсь конкретний підрозділ, де нас прекрасно знають, нам видали зброю, і ми почали просто з хлопцями там щось охороняти, щось десь когось зустрічати, не знаю.
Угу. Тобі було страшно на початку? На початку це все схоже на істерику, і взагалі там не віриш, що все це відбувається з тобою, особливо там, коли там в рацію чуєш, зустрічаємо колонну, на провокаційний вогонь не відповідаємо. Сидиш такий з автоматом, думаєш, блядь, це точно зі мною відбувається? Типу. Так дуже хірове кіно, да? Типу, якому ну, змушений брати участь. Ну, якийсь сюрреалізм, коротше. Ну, відчуття не було якось. Тому і назвав, що це все кожен день бабака. Ти кожен ранок схожий на одне й те саме все, коротше. Ну, був період, коли вже всі загубилися в днях, в числах, типу, там, перших два місяці. Та одразу, все одразу всі загубилися. Вже було якесь там 56 лютого. Все одразу всі загубились з перших днів. Просто я скажу, день бабака, все перетворилося на одне і те саме. Ти не спиш, а якщо спиш там, ну, дві години, і якось так дивно відбувається, що ти ніби дивишся на годинник. Я всього дві години поспав, а відчуваєш так себе бадьора і їсти не хочеш. Нічого, тобі нормально, ти в цьому стресі перебуваєш. Нам чомусь здавалося, що ми мало робимо для нашої країни, просто сидячи з автоматами там десь на позиціях. І ми вирішили, що ми вдень ще будемо допомагати. Я потім зрозумів, чому Саня, не чому Саня, а що пісня «Самокат», яка є у Положинську, я її ніколи не включав. Я просто знаю, що ця пісня є, я потім зрозумів, що пісня «Самокат» — це не про пристрій на двох колесах. Про те, що Положинський сам себе катує. У нього постійно претензії до себе. Я подумав, о, от тепер я зрозумів цю суть пісні, теорію «Самоката». І ми почали допомагати, бо насправді в Києві було перші дні дуже складно, а з провізією, з усім. А ми були, як нас назвав Володя Нічпарук, це керівник Fashion Week, генеральний продюсер. Каже, зв'язний патруль. Ми на джипі з Положинським розвозили продукти, якось якимось чином шукали склади, де є провізія, розвозили по ресторанам, які готували вже їжу в шпиталі, на блокпости, ну таке, коротше. Було чим зайнятися. А до когось з артистів тебе помінялося ставлення з початку війни цієї? Ну, помінялося, але я не скажу. Ну, добре, монатик. Чи там і не було чому змінюватися, так? Я, знаєте, я... Ні, ну, дивіться, я бачу пару репетицій Діми, він нас на студії репетирує, він співає вже українською. Ми спочатку на кухні так з Положинським сиділи, і він такий трошки злився, що типу, що 8 років ніхуя, блядь, не відбувалося, 24 лютого всі, сука, стали українцями. Де ви були всі ці 8 років? Але потім каже, ну, головне, врешті-решт, це сталося. І це позитивний рух. Тому ну, мистецтво обличчя нації на сьогоднішній день, чи штучно це, чи хтось перевзувся, чи, коротше, вже не важливо, як це все відбувається. Головне, що загальна така картинка для країн світу, для піздюків, блядь, тих кончених орків, йобнутих на голову, блядь, на всю, вона вже така конкретна більш-менш. Добре, негативно не будеш називати. Може, до якогось артиста прям по-інакшому? Та ні, ну є різні артисти, вони там... Я бачив, що вони говорять, як вони говорять. Давай... Орел, да, не пам'ятаю, хто сказав, що коли дії зі словами сходяться. Достойна поваги. Я бачу артистів, в яких просто це сходиться. Там, наприклад, гурт «Антитіла». Тобто, те, що вони співають, те воно і відбувалося, і робилося. А коли артист просто це співає, не проживши, не побачивши цього, а деякі навіть не змогли прожити, повсирались при перших прильотах. Тобто, вони там бігають собі по сцені з жовто-блакитним прапором, кричать, що враг не пройде, всіх... Особливо в Туреччину. Всіх переб'ємо, а при перших же прильотах чи при обстрілах... Ні, такого. Ну, коротше, те, що змінилось, то змінилось. То вже потім. Я підтримую Валерія Федоровича в тому, що, друзі, срачі припиняються на... до невизначений там час, там, до умовно перемоги. І ще тиждень, щоб побухати, а от потім з Будуна почати зі всіма. А потім, як кажуть, почнеться чорна нарада. Так, да, так, да, традиційно українська. Так.
Ну, як мені відчуття, чому співали артисти російською, бо, в принципі, попит був. Люди хотіли тих пісень російських, напевно. Люди на корпоративах. Навіть попит — це таке, знаєш, загравання з суспільством, постійно виправдовуючись, що не існує мовного конфлікту, не існує, блядь, там ще чогось. А всі прекрасно ми розуміємо, що той цифровий майданчик, який працює на колишній країні СНГ, головний офіс все рівно в Москві. І, в принципі, ринок збуту і дистриб'юція відбувається саме на тих майданчиках. Там, в принципі, і завищені трошки, завищена чинова політика по всіх контентах. Там ціни на Ютуб десь 80 центів – це Україна. Ні, не так. 40 центів. 80 – це Росія. Тобто там все рівно завищені ціни по всьому. Тому дивіться, до речі, тут конкретно люди працюють, коли продукт орієнтований на, саме на російськомовних слухачів чи глядачів. Коротше, от в зв'язку з цим, бо то, напевне, ще коли без подкаста, я коли там почав вас слухати, і мене це цікавило. Я дізнався, що там свого часу, що ви з Запоріжжя і так далі. Так. І ви завжди ти українською співав. Там було декілька пісень в альбомі, одна-дві, але українською. Це було ще до цього всього моди, це давним-давно вже українською. Як от хлопець Запоріжжя і українською, розуміючи реалії, розуміючи ціни в Росії, і Козловському не заважало російською співати? Тому взагалі нічого не заважало, тільки Кондратюк заважав. Виїхати хоч кудись, так. Вибач, Ігор, заважай далі. Так, да, в зв'язку з чим ти так от українською співав? Хлопець Запоріжжя. Ну це на принцип я вже, так, я на принцип пішов. Я, і, до речі, до цього мене все ж таки теж підштовхнув Положинський. Тому десь з 2000 року я вже вирішив, що я буду спілкуватись українською. Ну, там в побуті з друзями, ну, там на роботі з мамою, там окей, ладно, я спілкуюсь російською, бо таке вже середовище. А для офіційних, ну, для ЗМІ, для людей, яких я не знаю, там часто в Київ приїжджаю, щось там вигадую для себе, як я буду ставати зіркою. І мені доводиться зустрічатися з різними продюсерами, музикантами. То я тоді, якщо невідомі люди, я завжди спілкувався українською і дивувався, блін, чому Київ досі розмовляє російською, що відбувається. Тобто ти, якщо замовляєш в ресторані, то до офіціанта кажеш українською, але якщо натопив, то ти кажеш, ти що, придурок, да? Я каву просив, ти просілкою. Мені, так, я пам'ятаю, я в Ужгороді рази три замовляв каву, кажу, мені каву, вона що каву? Та, блядь, кофі, а вона, а, кофі. А, та, блядь. Думаю, ну як це може бути, я вже, а мені кажуть, ти не реагуй, бо тут вообще, типу, Закарпаття, я говорю, я... І так поступово я почав знайомитися з регіонами, бо я ж собі жив, собі там в Запоріжжі працював на Запоріжсталі і без якогось орієнтиру на, як ти кажеш, на публіку. І я чомусь вирішив, так, що я... Мені більше подобається писати українською, мені більше подобається українська пісня. Тому захотілося таким чином на своєму прикладі щось змінити і додати в український шоу-бізнес якісної української музики. Чомусь я вирішив, що я це можу. І... Тобто ти не є жертва цього Положинського. Плюсовського? Положинського, то ти видно, да. Плюсів, в них ж є цей російський собирательний образ глядача, здається, Антоніна вони його називають, що стандартна панянка, українка, яка хаває, ну, скажімо так, фільм «Скажене весілля», скажімо так, грубо кажучи. І що... Щас бачиш, до Горбуновича добрався. Ні, ну, я нічого не маю проти, тільки таке. Сеня, теж ніхто нічого не має проти. Ніхто. Ну, типу, що українська – це куметно, а от щоб щось гарне, ну, і біль там, якщо щось серйозне, так далі, то на русском. Ну, звісно, я бачив, що тільки щось куметне, і все в тому руслі, да. Однажды під Полтавою, чи як і, коротше, це все таке, да. Не знаю, як це назвати. Шароварщина чи... Де шароварщина, банально. Ну, воно, типа, ну, мені не подобається, але що? Ну, що робити? Вони, звісно, всі там грамотні, всі вчать. Зробіть хоча б подібне, а ну-ка, давайте. Ну, да. Думаєш, ну, зробіть хоча б подібне. Ну, у нас своя якось робота. А ти робив якийсь зріз? Хто твої фанати? Яка це приблизно вікова категорія? Це жінки ж в основному, чоловіки? Є якесь розуміння?
Ну, більше жінок. Більше жінок, так. Десь відсотків 70. Багато тебе вважає жінок секс-символом, до речі. Наприклад, моя дівчина. Через того ми тебе запросили поговорити. Серйозно. Арсен, бо я вже, знаєш, твоє ім'я чую дуже часто. Джеральдіна, то все мене. На стоп-слово Джеральдіна. Ну, це в основному жінки. І ти відчуваєш цю фанатську любов до себе жіночу якось там на концертах? Чи... Ну, ні, в мене творчість трошки не така, щоб, знаєш, щоб її відчувати. Це, може, там Олег Вінник відчував таку. Бо в нього так і пісні розвернуті. Угу. Розвернуті до панянок, щоб беріть мене. Ось я. А в тебе як це? Як що? Хочете, беріть, хочете, не беріть. А в мене, типа, ніхто не знає, як знайти підхід. Ну так, ти такий щирий виконавець, до речі, такий, знаєш, деколи послухати, замислитись, можна навіть заплакати, особливо під це. Все, я плач. Хотів про тебе привітати. Але це мила пісня, до речі, дуже. Дитині присвячена, правильно? Я розумію, так? Це Вінні-Пух. А кому? Та просто ця пісня Вінні-Пух про день народження, про воно так... Знаєш, захотілося записати пісню про день народження. До речі, я писав її для Віті Веренюка, гурт «Утік». Вони її не взяли, цю пісню. Сказали, дарма. Я кажу, добре, я заспіваю сам. І... Там би було початок для часа. І тому... Може, і краще. Шар, що вона в деякій мірі замінила «Хеппі Бьозди». Люди цю пісню... Так, і в тому та й справа. Щось хотілося саме таке. Ще нам тоді що ще треба? Якісь замінники? Ще щось про Різдво конкретно? Треба ну, своє. Дивись, про Різдво в нас ну, багато про Різдво. Але таке, щоб замінило Джингл Беллс або Крісарію в кафешках. Ні, до речі, про Різдво багато. Вони просто якось не на слуху і... Мені треба їх витягувати. Бо так бачиш, різдвяні концерти, вони якось там... Були навіть різдвяні ці якісь... Спеціальні концерти, програмки такі. Я пам'ятаю, Тіна Кароль робила і хто ще робив? Павлік? А, ходім. Як ти? Міг забув. Бо я ж на цих піснях виріс. Шикі-дим? Ні, не шикі-дим. Я пам'ятаю, як приїжджаєш там десь в Яремчу чи декудись, і там оцей, да. Це, ну, доволі, його білборди є. Доволі такий старий концерт, ну, альбом. Але воно і досі так, знаєш, так, потужно. Добрий вечір, Тові! Ну, так, гарно. Вічер, схоже так. Було навіть зараз. Да, так, да, я тако би закрити очі. Павелік. Час, почекай. Пане господарю, радуйся! Блін, дуже схоже. Кльово. Десь каліда не кабри високо. Ой, радуйся, земле, син Божий! Народився! Да. Я не буду псувати, добре. Ну, ми можемо. Вітя? Так. Вітя, до речі, перших, здається, мені з шоу-бізу, хто випустив різдвяний такий альбом. Я не бачив в тій лінії артистів, які зараз ще продовжують співати. Вітя перший такий. Ну, Вітя такий трудяга. Я пам'ятаю ще ті роки, коли Вітін дивізіон вже перестав працювати. Вони вже всі стали заслуженими садівниками. Директор будинку культури. І дзвониш, і думаєш, хлопці, ну давайте благодійний концерт зробимо там, чи ще щось. Вони кажуть, ні, бери Павліка, він ще не наспівав. Це нібито екстрасенсів. Ще не наспівався, а ми вже все, ми вже, типа, ні. Так, Павлік активний до сих пір, їздить часто і всюди. Постійно це. Так, і спокійно. І, до речі, Вітя, я помітив, в коментарях дуже спокійно спілкуються з хейтерами. Так просто на морозі. Ну він самоіронічний доволі людина. І він ще й в лізі сміху він був запрошеним гостем, тобто людина взагалі не була проти жодних підколів його сторони. Так. Типу, такий. Ну, в принципі, у Віті за плечима вже. Як там Положинський співає, а в моїх очах для неї досвід і печаль. А це тому. Звісно, самоіронічний. А твоя критика, як ти її сприймаєш? Чи тобі образливо, чи ти так спускаєш? Нічого страшного. Я вже цей, я як Вітя вже. Ну, семена воно дає. Дає про себе знати. І мені вже, типу, так,
Ну, слухай, ну там говорить. Критика є критика. Якщо вона не конструктивна, то це просто херня якась, а не критика. Ну, а що найгірше ти чув у свій бік таке? Прямо, та взагалі нічого не чув. Тобто ніяких не було толком і скандалів? Критика – це критика. Тобто воно має якось співпадати з тим, що типа, я підозрюю, що люди можуть подумати там отаке. Якщо воно співпадає, то я думаю, блін, точно. Або не знаю. Я... Ну, просто я коли шукав про тебе інформацію, я не шукав глибоко. От що вибиває Google, і там не було нічого такого, просто... Зашкварів. Да, на прикладі, колись ми робили прожарку, гумористичний такий проект, прожарку такого дебіла, хай як він вибачить. Як там кажуть, п'янки замечен не був? Да, такого чувака Узілков, боксер, який там тренер зважені... А я, до речі, я тільки пам'ятаю, я один раз з ним перетинався на зйомках. Хай він не вибачить дебіл за те, що він потім в ОПЗЖ пішов перед війною, от того я так називаю. Так, то він, ну коротше, і прожарка, так я його просто загуглив у Зілков, і там збив лося під Києвом, там ще щось. От то я розумію, за людину є, є що, ну типу, наробив. Арсен він. Обережно їздить. Арсен нікого не збив, нічого. Ні, я ж не знаю, може, типу, ну як, це ж треба ще знати позицію у Зілкова, там, алло. Я лося збив тільки що. Можеш, притом не на машині. Можеш розсилочку зробити? Це був жарт. Ні, можеш розсилочку зробити, да, щоб під'їхати. Я фотки зробив. Може, просто зробив селфі. Я з лося. Ну, тобто, може, так, може, і спеціально хтось це використовує, як якийсь... 1+1 про це написав. Той Тайсан, типу, прямо. Ти не використовуєш таких методів, щоб про тебе штучно про щось там говорили. Ні, ну якщо хтось зіб'є лося, я попрошу, щоб сфотили машину, лося, і я теж можу вислати, там написати. Я збив лося, і напишуть, я збив лося. Ти пісню про це напишеш. Ну, мій лось, тобі погано довелося жити. У мене є питання сімейного характеру. Якщо... Де гітара? Де ти зберігаєш гітару? Мені дуже цікаво, ну, в тебе музична родина, фактично, музична сім'я. І цікаво, як Ніна Матвієнко, як теща, як вона себе. От вона всі так привикли, що вона така українська жінка, гарна, який красива. Про неї жоден анекдот не лягає. Так, про неї вона просто, ну, повагу викликає. Так. Ну, так і є. Анекдот точно не лягає. Хіба якісь новопридумані. Чи є таке, що вона зятя свого муштрує? Там, як було спочатку? Було таке, що там, оце, да, там зять? Ні, вона мудра жінка, вона багато чого бачила в цьому житті і пережила і репресійне ставлення до неї радянщини, тому вона якось так... Якщо все добре, вона просто радіє, як це, як буддісти. У них сонечко. О, метелики полетіли. Ой, листячко. Це таке. Нема такого, ти просто те, що маєш погане щось, як то. Лао Цзи в тебе вселяється, і ти сидиш такий, клас. І принесіть мені чай. Ну, відчувається, да, любов між вами. Нема такого, що там як жалієшся ти своїм друзям. Блін, вчора моя теща. Ні, такого немає. Суто побутового характеру може бути, бо ми ж там кагало таке, ну, в будинку багато живе. Ну, тобто посивів ти до її знайомства з нею чи після? До, посивів я ще якраз. Значить, все нічого взагалі погано. На Запоріжсталі, це не посивів, це таке, це луження, храмірування називається воно. Так, заспокоюй себе. А це буде потім не плеш, а просто зеркало. Я не жив. Це не животик, це підставка. Рулончик, де зібрався там. Ага. Це віють люди, от після чогось чи просто з часом? Тебе це, напевне, спадково? Від щастя. О. Ми нещасливі з Олегом. Ми такі нещасні. Ну, розумієш, як це і кажуть, якість пряника залежить від кнута. До речі. Дуже багато музикантів себе і взагалі творчих людей не люблять себе слухати і бачити. Я. Тебе так? Таке? Я не люблю. Тобто ці подкасти не передають? Мені присилають, там кажуть, от ваше інтерв'ю, я такий, ну все окей, дякую. Що ви хочете, так? Що ви від мене хочете, так? А блін, я просто не розумію, що це в людей є? Ну ніби ж людям це подобається, і твоя творчість, як ти виглядаєш? Ну а ти як, ти себе любиш? Ну слухай, я концерт свій можу передивлятись. Може я щось не помічаю, може щось не... Розумієш?
для мене музика, я ж її в подробицях чую. Людина просто, просто слухає пісню. Їсть, скажімо так, тобто, цей продукт. Умовно, людина їсть олів'є, і вона, в неї немає там, знаєш, такі, так, на рецепторах. Колбаса не свіжа. Огірок можна було свіжий, а не квашений. І це не олів'є. Вона просто... Вона його їсть, як салат. А от я якраз їм отак. Тобто людина взяла олів'є, і якийсь там інгредієнт поганий був, і вона просто сказала, олів'є поганий. А я так якраз з'їм і скажу, так тут зараз я цей... Непоганий, а ви не зрозуміли просто. Огірки вибираємо. І все, і можемо, можна їсти. Да, і їмо. Так і в музиці. Ребрендінг – це дуже дорого. Дуже слухаєш конкретно всі моменти, відчуваєш, де ти не правий. І до сих пір ти щодня бачиш, де можна вдосконалитись, правильно? Себе, свою не те, що вдосконалити, що не треба робити. Треба прибирати зайві. Ну, це зайві. Як оркестрові партітури. Можна понаписувати в кучі нот, і воно все буде звучати так, типу, ну окей, прикольно. Потім думаєш, щось, ну, типу, ти не розумієш цього, але в тебе втома така, саундова втома. У тебе вже вуха не сприймають. Музика, типу, прикольна, а сам вже фізично відчуваєш, що щось не то, аж голова болить. Ну, саме редактура взагалі важка штука, так. Да. Тому треба краще чистити, робити все прозоріше і більше повітря, і тоді воно легше сприймається. Тому я постійно слухаю якісь саундтреки до американських мультиків, вони так теж кльово роблять. Взагалі музика для дітей, вона така дуже прозора, дуже чесна. І вона теж якось так на це наштовхує, тому коли робиш пісню, трошки ось ми не дожав, я саунд-продюсера. Коли ми писали дует з моєю Ніною, пісня «Сніговик», треба було дожати, треба було прибрати оцю всю студійність і лишити все ж таки пісню не такою причесаною, а зробити дійсно таку трошки незграбну. Таку, да. Ну, я думаю, що переробимо ще. Дуже мало дитячих пісень, до речі, українською мовою в нас є. От «Черепаха Ахаха», це моя улюблена. П'ять штук і все. Ну чого, Річка Бурмака пише, мені подобаються теж її пісні. Якось, про бегемотика, а? Так, чи можна цю культуру якось більш розширити, щоб більш українською? Яким чином? Всі питання до Мінкульта. Тобто ти думаєш, що тільки вони можуть, так? Вони і повинні це робити. Вони збираються, а збираються не з тими, вони збираються з продюсерами. А я погнав в шию нахуй тих продюсерів всіх. Безпосередньо треба зараз виконавцями. Тобто цього не треба робити. Ми зараз кудись вклали, не пам'ятаю, десь 3 мільярди. Куди вони, блядь, пішли, я не розумію. 3 мільярди. Дай. І діти слухають до цих пір. По факту, ну по факту, зараз, якщо брати виконавців, якщо ви зараз розумієте, що з культурою треба щось робити, бо якщо з 14 року нічого не змінилось, і Мінкульт займався знову якоюсь херньою, то зараз вже треба дійсно робити якісь конкретні кроки. Наприклад, перше питання там до мене: чому ти не знімаєш кліп? Я кажу, ну а де на нього візьму гроші? Це по-перше. Я розумію, що кліп – це дві порядні автівки. Там, ну, мені краще купити автівки там, хлопцям на фронт, чим я буду там знімати той кліп, нафіга він мені треба. А ти бачиш артистів, які знімають кліп, і їм похер, вони займаються своїм становленням і ребрендингом на зараз. Ну окей, ребята. Крім того, що воно вам ніфіга не дасть, бо ребрендинг все рівно дуже дорогий. І ваші ці кліпи вас ніяк не затвердять на п'єдесталі. Ви просто поки що, ну, умовно кажучи, просираєте ці гроші, які б могли просто піти на рації, на тепловізори, на... І це задача Мінкульта, тобто, щоб Положинський не в окопі сидів, а приїхали і сказали, шановний Олександр, ви нам потрібні, ось вам гроші на кліпи. Будь ласка, зніміть кліп на оцю пісню, mm-hmm. чи ви вважаєте на якусь, може, іншу. І нам треба контент, нам треба, тобто, і Мінкульт має просто таких артистів, і точно розуміти, яку філософію вони несуть на екран. Бо кліп Святослава Карчука, там така філософія в них прослежувалась, що ми там воюємо, а ви тут насолоджуєтесь мирним життям. І ти приїжджаєш там в Бахмут, дивишся і думаєш, ну це якось, типа,
блядь, по крайней мере, очень странно. Тут воюють. І так само потім питають, я кажу, нафіга ви це робите? Кажуть, ну, Сеня, ну подумай, ну а за що пацани там стоять? Я говорю, та пацани там стоять за майбутнє, за своє і за майбутнє своїх дітей, а не за те, щоб якісь піздюки зараз там в Буковелі, блядь, катались, витрачали гроші на задоволення. Угу. Тобто війна або вона для всіх, або... Або закриваємо то все, або і тоді йде наша війна. А як взагалі відбувається комунікація артистів з Мінкультом? Мінкульт сам виходить на артистів? Немає, я взагалі не знаю, я за всі ці роки один раз приїхав, і навіть я не знаю, чого я приїхав. А тобі щось вручали, так? Щось таке. Тобі щось вручали, здається, тоді? Да, ну, може, щось, да, щось вручали. І вони ніби щось сіли, щось думати. Так, куча було артистів. Всі ці роздуми закінчились тим, що хтось зірвався на Ель Кравчука. Там... Ти де взагалі пропадаєш? Ти хто? Ти що, бороду фарбуєш? Хтось там на нього, типу, знаєш, такий... Типа Ель Кравчук, ти заноза, блядь, в культурі України така, блядь, знаєш? Ти давно не Ель, ти вже темне, не фільтроване. А ти сидиш, думаєш, до хулі ви до нього доїбались, блядь? Дійсно, до кого? Знаєш, само слабо. А зараз, ну, а зараз після 24-го вже... Уже у всіх пішло розуміння, і вже ти бачиш, як соціум реагує на деяких артистів стосовно взагалі представників всього. Мені оця ситуація з артистами, ну зараз артисти ж деякі допомагають фронту, деякі допомагають, в чомусь беруть участь, деякі ось якось так, як наші політики. Зробив на гривню, на поздів на три. І ти на них дивишся. Знову, без прізвищ, каже, ну, типа, я питаю, слухай, а нахер це, блядь, все, кажу. От я там пригнав, я там джип 95-ку, вони кажуть, а давайте ми там сфотуємо, що ви пригнали там джип. Я кажу, а можна ніхуя не фотати, кажу, ну, що зміниться від того, що ви сфотаєте мене з джипом? Ну, як, Мірзо, я нам пригнав джип. Та ви просто фотографуйте, що вам пригнали джип, і все, короче. Там, і напишете... Типа, ну, я приганяю джипи без фото, ну, там, без фотографій, вони мені не треба. І так там от мінометникам кажу, я вам відправлю там бронежилети, маскувальні костюми. Вони кажуть, ми обов'язково запишемо звіт. Кажу, та нахер мені той звіт? Ти мені просто напиши, що я отримав там смс-ку. Да, все добре. Живі здорові. У мене половина звітів, там, це розвідка. Я навіть не можу їх запостити. Вони там прислають відео. Романич, привіт, там хлопці приоділися, дякую. Там ще там і гур там пише. Я навіть не можу постити цих людей. І думаю, так яка в принципі все рівно різниця? Люди не бачать, що ти там, блядь, допомагаєш армії. Ну і що, військові бачать, що мені люди, блядь? Люди бачать те, що той весь срач, блядь, в Фейсбуці вони бачать. Мені взагалі така ситуація, знаєш, зробив Цукерберг сад для людей такий, парк, і сказав, гуляйте, вийшли, блядь, і насрали під кожним деревом, блядь. Тому... А потім ще почали їсти ще. Тому думаєш, ні. Не хочу. І от я розмовляю на цю тему, кажу, нафіга оцей весь, блядь, тік-ток, то є тік-ток війська, а це тік-ток допомога, блядь. Я, нафіга це все, типу. Ну, бо якщо я нічого не буду постити, люди будуть думати, що я нічого не роблю. І що? Думаю, так ти теж, типу, тобто, виявляється, ти думаєш, що люди про тебе, ну, погано подумають. Так ти в тому випадку, ну, в такому ж випадку, ти теж погано про людей думаєш. Тоді нафіга ти пишеш для цих людей, ну, там, пісні. Угу. Все. Мені інтересно, за що до Ель Кравчука доїхали? Досі мене часто, не клянусь в голові, я слухаю, я просто згадую його, і я уявляю, як на нього сваряться, він такого голову пустив. А за що дійсно до нього тоді домахались, якщо є історія? Та, слухай, у нас є до... Люди ж пам'ятають... Зараз знову буду по Лежинського цитувати. Люди знають усе, хто з ким гуляв і хто хопасе. Там, ну, така пісня в нього є. Гей, киці, покажіть циці. І це... Я так колись знайомився з усіма. Навіть з пацанами. І люди згадують абсолютно все. Ти вже думаєш, пройшло там 20 років, всі забули. Ніфіга. Просто треба. Все пам'ятаються, згадують. Тому там... Я тільки пам'ятаю, як Ель Кравчук збирав стадіони. Він виходив в сандалях, я не знаю, тоді було модно. Да, він тоді за Шахтар грав. Він Елано.
Стадіон, стадіон в Запоріжжі, але стадіон. Тобто, там гарно. Славний стадіон. Я пам'ятаю, як він такий був в костюмчику і в сандалях. Думаю, оце мода, блядь, нічого собі. Тоді так ніхто. А в сандалях був тільки він і Ісус. Нам повезло. Ну дивись, всі фестивалі, всі музичні фестивалі проходили в Запоріжжі. Я спочатку думав, що, ну і скоріш за все так і є, що в Запоріжжя і взагалі вся ця частина регіону має дуже багато підприємств, які потенціальні спонсори всіх цих фестивалів. І тому «Червона рута», «Перлини сезону», «Таврійські ігри», сцени просто стояли так, знаєш, сів, поїхав. І я постійно їздив, дивився на всі ці концерти, на всі ці фестивалі і подумав, що о, от я теж так хочу, мені нормал, типу. Тим паче, що багато музикантів я вже був знайомий, ми всі тоді ще каряво грали, але це було чесно, так що рок-н-рол він такий. І ось, мабуть, оця збірка фестивалів, яка постійно проходила в Запоріжжі, і вона так і виштовхнула мене з заводу в шоу-бізнес. Типу, чувак, викинь нахер той електрод, блядь, давай. А кого ти сам слухаєш? От. Маму. Ні. Вона гарно співає просто. Ті чощу. Дружину. Чощу, дружину. Якого слухати? Дружину слухаю. Всі співаки. Так, музику. Чи я тобі? Все підряд я слухаю. Прям байдуже. Абсолютно все підряд. Мені там, ну. Тобто і Чіка Бом, наприклад. Мені і радять, і дуже іноді складні назви, тому я тобі їх не можу назвати. Тобто нема такого, що ти тільки один жанр конкретно. Ти, в принципі, не перебираєш жанром сильно. Ну і рок може бути, і реп, і все. І пісні я колись в контакті підписували. Ну реп мені не цікавий, бо мені треба музична складова. То максимум це, ну як реп, я репа це не назву, звісно, це ж не реп. 21 Pilots. Там цікава музична складова, просто круто. І сам мені вокаліст, як музикант, дуже подобається. Дуже цікаві такі прості хлопці, I'm in my country, right. Тому перебирати можна всіх, від простих таких чувачків, від складних по продакшену. Є такі, що просто взяли інструменти, записали, зіграли, а є ті, хто сидять за комп'ютерами, мудрять там щось. А з наших от є щось нове, на що варто звернути увагу, з нових виконавців, потенційно кльових? Блін, я не дійшов ще. Я щось... Я б не сказав, що це нове. Ну, давай якесь, скажемо, що це нове. Джері Хейл, типу, потенційно кльове. Типу. Мені... Як вона вже ти, про цей період, коли вона вже стала більш серйозно лірична від, да, перейшла? Вона була спочатку таке, як гумор. Ну, так, спочатку ж не просто там пушка-ракета. Така пушка-ракета, а вже зараз перейшла на більш, да, і музично мені вже подобається. Тобто. Тому... Вона прям співає весь час. Я б сказав, що Яна гарна мені. Тобто. В принципі, Альона в тандемі теж гарно звучить. Я б, може, і слухав Альону, але я реп не люблю. Але в неї він такий хоч смисловий трошки. Та реп, в реп взагалі то має бути смисловий. Я не знаю, куди багато тексту викинути, щоб там смислу не було. Ну я не хочу називати... Давай! Тоді ти назви. Є реп вже без смислу, типу, в людей. Деяких. Ну, взагалі, набір просто рифмованих слів. Давай першу літеру гурту, про який ти говориш. Ну, умовно. А ти як, погоджуєшся з цим чи ні? Я текст не розібрав, я взагалі не слухав. От, тяжко розібрати текст. Я просто теж кажу, це не моя культура, і я її не слухаю. Давати оцінку я, типу, ну, не можу. А за кулісся, наприклад, ну не за кулісся, в гримерку якого артиста ти би хотів потрапити, якщо так? Світових всіх. Може, навіть не живих. Я не... А. Але це ти попадеш в нове шоу. Чинуха пішла. Не жива. Збитва з співаками-екстрасенсами. Не знаю. Ногосвіла. Ти що? Знаєш? Хто? Про кого би я почув? Ногосвіла. Ногосвіла ми вже були. А він зараз де? Він в США чи де він мешкає? Ні. А, мешкає, так. Да. Зараз в Америці. Угу. Це 1 лютого Макс давав концерт в Утрехті.
Це Німеччина, так? Ні, це Нідерланди. На підтримку Збройних сил України, на підтримку України. До цього нашим хлопцям вдалося провести концерт в Гаазі Бориса Гребенщикова. Борис Борисович тоді придбав аж 3 карети швидких. І ми їх умовно назвали акваріум, і вони були доправили їх до одеського шпиталю. Це реанімації, карети швидких, вони дуже, це дуже дорога історія. А, тобто він повнофункціональний не для того, щоб їх потім переобладнати в просто Ні, вони в тачки. Вже переобладнані, вони вже... Маю на увазі не для ЗСУ, а для безпосереднього виконання. Так, так. А в тебе є такі люди, яким ти завдячуєш своїй кар'єрі? Наприклад, багато сучасних музикантів Кузьмі завдячують. Там, помогли в чомусь. А я думав, ти сказав, дякую Філіппу Кіркорову. А, ні, ну, ти розумієш, про що. Дякую, що ти ним не надихався. Хто в тебе повірив? Тобто, ні, я дякую таким артистам, що вони трошки розбавили. Бо якщо б всі були такі, типу, прикольні і грали якісну музику, не було б з чим порівнювати. А так, є в нас такий, знаєте, сміттєзвалище цього висіру такого в стразіках. Вони на сцену виходять. Це в стразіках, блядь. Куди не плюнь, блядь, стразіки, блядь. І сам в стразіках. І сторіт ходить стразіками. І співає пісні за стразіками. Тому... В тебе нема такого, кому подяку? Кому я завдячую? Да. Це якось от так сталося, щось ми сиділи. Борис Гребенщиков такий взяв гітарку, почав співати, і ми сидимо. Така невеличка компанія, слухаємо, і сидить... І по черзі беремо гітару, граємо. І тут до мене там черга дійшла, я взяв гітару, щось граю. І якраз поряд сиділи Вакарчук і Хливнюк. І Вакарчук, я так співаю, Вакарчук так і дивиться, каже. Бачиш, яке покоління, каже, на мені виросло. Хливнюк повертається, а може і на мені. Тому я відмітив і Святослава, і Хливнюка. Це такі... Музично мені «Океан Ельзи» подобається, тому що я був часто на створенні альбомів, я чув цю музику і дуже гарно знайомий з музикантами. А Хливнюк мені подобається як поет. І поет, звісно, і Положинський, як поет мені подобається. Тобто, якщо Хливнюк створює образи, метафори, він такий цікавий, то у Положинського дуже багато українська мова. В нього дуже кльовий слог такий, неочікуваний іноді зовсім. А саме така неочікуваність в римах, вона, ну, тобто, тебе ще щось дивує, думаєш, о, це кльово. Якщо за Хливнюка згадали, просто я може скажу банальну річ, ну от то, що мене вивело з цього анабіоза початку війни, про який ми говорили, це от на мене шикарне виконання акапельно його цієї пісні, яка стала мега-хітом скрізь. Вона мала бути, це ще дуже давно, саме знову таки, саме Положинський пропонував, щоб ця пісня була офіційним гімном України. Він за це там топив, не вийшло. Я думаю, що цього разу дотопимо. Да, і є таке просто, як вчасно, в той час, в тому місці. Оце просто я тоді так само вже там в формі, і це не розумієш, кожен ранок прокидаєшся, що ти, де ти, і що далі буде, і що ти робиш, просто робиш. І тут зайшов на хвилинку в інтернеті, оце скрізь просто, що не горне, скрізь він співає капельно чогось наша похилася. І ти такий, блін, все, ну, поняв. Все, якось от реально таке, все зашибісь, все круто. Поняв. Чесно. При тому, що я цю пісню чув, ну то ж, ну, з дитинства чув, все, вона завжди просто була гарна. А дуже, тут була дуже, дуже, дуже стара пісня. А якщо... Дуже-дуже, я б не сказав, це народна. Якщо би таке питанчко наподумати, я там з друзями своїми люблю це грати, скажімо так, якщо би назвати 3 пісні українських, без яких не уявляєш українську музику взагалі, 3 пісні основоположних українських, ти би назвав? Типу, що це всі мають чути, всі мають знати, ці пісні сформували культуру української музики. Ну дивись, «Два кольори» сформувала точно, бо скрипка вже добив цю історію. Угу. Вона вийшла англійською мовою тоді. Тобто він трошки трансформував цю історію більше. Ну, арт-рок – це найсильніша сторона Олега. Тому «Два кольори», я б сказав, що це така, що треба. Вона... Це факт, так. Да.
Ну, тобто, якби, наприклад, сказали там за кордоном, покажіть мені, яка українська музика. Включи мені Датошу. Да. І ми такі даємо от цих три пісні. Перша це буде «Два кольори». Що ще? От так би я давав «Два кольори». Так. Причому в виконанні Квітки Цисик, і потім у виконанні Олега Скрипки. Тобто, ну, щоб люди розуміли, про що. Про що. Ага. До речі, за от Цисик же ж просто дати послухати, і там собі вибирає. І та її будь-яку українську пісню в її виконанні, мені здається, там можна просто... Там дуже круто зроблено. Я ще, ще раз кажу про американський оркестр. Це Чикагський оркестр. Це дуже кльове, чисто таке виконання. Мені теж подобається підхід. «Місто спить» чи як то ця пісня? «Місто як, спить». Якої мене мурашки кожен раз, коли слухаю. «Гасили вогні, дуже... разом з тобою гуляли всю ніч ми. Перші зізнання». Да, «Де тепер вони?» пісня. Вона так, вона весь альбом англійський, я коли слухаю в машині Квітку Цисик, і хтось їде, питає, а що назва англійською, типа? Ну, це ж офіційний iTunes, я кажу, ну тому що альбом записаний в Чикаго, тому назва англійською. Ще дві згадаєш? Щедрик. Ну, «Щедрик» обов'язково, так. Да. Тут без Ландовича нікуди. І, в принципі, якщо люди будуть питати тебе, як ти кажеш, які пісні, і вони зразу скажуть, так, «Щедрик» зразу ми знаємо. Да, тому, поза «Щедрик». Тому давай, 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 що ще? Ну, слухай, дуже багато пісень. Не хочеш нікого образити? Нікого. Ну, дивись, як образити. Я думаю, ми вже зобов'язані когось сказати. Там лише Яремчук, і Васюк, і там, і вже будемо переходити на современників. Розумієш? Зараз вже і Святослав Вакарчук з піснею «Обійми», і після того, що відбулося на концертах Coldplay. Тобто... Ну, ти кажеш, є пісні, які обов'язково треба почути, цю вже почули, все. Тому... Так, до речі, Вакарчук і Хливнюк, вони в історію вже точно... Це факт. Світова штука. Ну, вже ти, напевне, і «Хей-хей, райзап». Для мене дуже сильна ще пісня «Ой, верше, мій верше». Вона звучала в виконанні багатьох, хто її виконував. Тому вона абсолютно сильно звучить в будь-якому виконанні. Це як колись... Не пам'ятаю, де це, що це? Була, я мав співати пісню «Ніч», піаніст мав її грати. І він каже, я тут в деякому місці акорди поміняв. Я йому кажу, шлягер нічим не зіпсувати. Грай. І Васюка дуже класна пісня. «Море». Класних. «Море» в нього класна пісня. В нього нема однієї. Да, в нього класна пісня. А «Море, море, море» – відома пісня Васюка. Оце просто... Пісня буде «Поміж нас». О, оця, гарна. Оця. Це так. Та, просто слова, я не знаю, я не хочу зараз так душніти, як якийсь старий. Та душний. Протекла просто... дорога та. Між твоїх воріт, до моїх воріт, як струна. Ми зараз на безкоштовному концерті. Квіткою. Наснилось. Короче, та, слова. Не ховай очей блакитний омін. Заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на спомин. Пісня буде «Поміж нас», бо твій голос... Так. 6 березня у Львові. Да, мали це сказати. 6. Не переплутайте дати, бо в інших датах інші артисти. А 6 березня Арсен Мірзоян, Львівський національний оперний театр. Ух ти. Так, і ми переходимо далі. Найбільший концерт, який вдалося зібрати, найбільша кількість людей, згадаєш? Взагалі ніколи так не... Найбільші концерти взагалі збираються в Києві, в Палац України. Це якщо ми говоримо про зали. А далі вже відкриті майданчики. Тобто це є топ. А далі вже йдуть відкриті майданчики. Де ти не знаєш про це? Відкриті майданчики, де ти не знаєш. Фестивальна історія, тобі подобається виступати на фестивалі? Подобається, подобається, але фестивальна історія має бути цікавою. Тобто коли артист виходить і грає те ж саме, що звучить на... диску, це мені не подобається. Це, звісно, категорія main stage, а хочеться імпровізація щось таке цікаве. Ні, анплактову історію можна, можна якусь... Ну, анплактова версія взагалі дуже крута. Те, що ми робили на Бандерштаті, тиха сцена, це коли ти виходиш вже після хедлайнеру, коли вже все виключають, і вони так, всі так стелять коврики, сідають. Тиша така стоїть, і так граєш на сцені, і там десь з метрів 100 Положинський. А заспівай мені, і все чутно, так спілкуєшся. Дуже
Квартирник на дворі. Квартирник, да? На тисячу людей. Угу. Нема аргументу. Є артист, яким не подобається фестивалі, чомусь, не знаю, якась кількість людей лякає, я не розумію, чого. Коли люди з пивом, типу, оце ходять, і свята, бере малого, йдемо додому. Така атмосфера. Ну, слухай, на фестивалях є такі, наприклад, якщо ми беремо Atlas Weekend, є такий спеціальний телевізійний день. Там де солянка. Тому... От я думаю, що артисти, які цим не подобаються, вони все рівно в таку псалянку хотіли потрапити обов'язково. Бо це мейнстейдж, це ефір, це зараз купа людей будуть підспівувати ту єдину пісню, яку вони знають, а в тебе більше нема, ще є друга. О, у мене буде питання банальне все ж таки, але цікаво почути відповідь. Яка твоя музична мрія? Де виступити, що зробити, як має скластись твоя кар'єра, щоб ти сказав «о». Ні, моя музична мрія, щоб я не зупинився. Просто цей. Ну, ти правильно рухаєшся, все, да, тільки так, і все, далі. Так, все інше не цікавить. Ти готовий виступати прямо до старості глибокої? До 100 років. Це ж прикольно. Я дивлюсь, як на Rolling Stones дивлюсь, думаю, оце красавці. Так. Я ще був на Чарлі Вотсон. Це був останній концерт, коли Чарлі Вотсон був живий. Це Варшава Арена і останній концерт в турі. Тому у мене на телефоні навіть є відео, де Чарлі вертається вже останній і викидає палички в зал, ну, в смісті, людям, в зал, кажу, 200 тисяч стадіон. Тому із 41-го року народження Чарлі Вотсон. Тому це дуже круто, якщо ти в ці роки не просто на якомусь хейті випливаєш, тебе молодь десь підхватила з тік-току, а коли ти постійно актуальний, бо все рівно твоя аудиторія росте з тобою. І... Так, типу, як ти вже хапаєш аудиторію, і ти весь час з нею ростеш. Нема такого, так, що... Не треба загравань, не треба розширювати, не треба ходити за трендами. Тобто це все зайве і це нечесно. Принаймні до себе. Так, да, багато артистів пробують молодитися, і це виглядає дуже неприродно. А потім сидять на нараді Мінкульті і, ага, і вгрібають. Да, а да, ми не пам'ятаємо за що. Слухай, от, якщо повернутися до цього, у вас є прям така нарада, де всі артисти збираються, да? Ні-ні, це виключно було, якось воно сталося, ну... Разок. Це залежно від, залежить від, хто займає посаду міністра культури. А є таке, що от тоді, він прийшов тоді, і він починає тоді ініціювати? Тоді так сталося, що після Майдану, вже коли Євгена Ніщука призначили, і саме Євген був ініціатором, давайте зберемось, давайте подумаємо. Тобто... Ось така була історія. Тобто на початку він як приходить, він ще щось проявляє ініціативу, а потім... Оце коли вже це почався військовий конфлікт між Росією і Україною. Ні, розумію, маю на увазі, що... 14-й рік, тобто і вже почалося, вже, типу, давайте збиратися щось думати, що будемо робити. Типу, і на тому зупинилася вся ініціатива? Чи було результат цих зборів? Спочатку з'явився такий тур «Підтримай своїх». Артисти все ж таки... Організовано їздили по військових частинах, по військових позиціях. Це самі-самі перші дні. Тобто... А далі все. Звучить так обнадійливо. В тебе була ще така історія з Євробаченням пов'язана. Ти якби був на національному відборі? Так. На Євробаченню не поїхав. Ти тоді яку мету переслідував? Якби трошки популяризуватися чи... Трошки популяризуватися. Фінал, тобто поїхати на Євробачення тобі не сильно тоді хотілося, скажімо так. Не була основна ціль. Згадай цей. З Джеральдіна пісня тоді була? Джеральдіна. Ну слухай, тут ніколи не знаєш, як воно, типу, стрельне. Угу. Але ти, в принципі, розумієш, що Євробачення – це, ну, політика і... Принести просто хітову пісню, це, ну, коротше, це... Замало, так? Так. Треба щось, ну, коротше. Я, до речі, коли це про Євробачення також читав, там написано, що пісня Джеральдіна в співавторстві з українцем-французом, тере, так? Поль Манондіс. Ні, є... Поль Манондіс мені допоміг її адаптувати на французьку мову. Ага, тобто він не співав. Тобто, я на Євробаченні співав Джеральдіну українською мовою. Так я собі чомусь обрав французьку мову. Я на той момент був такий собі офіційний квазімода, але в українському Нотр-Дамі, і мені так на той час дуже подобалася англійська. А сама Джеральдіна Чаплін, вона
знає французьку мову, вона навчалась в Швейцарії, 10 років в інтернаті балетному, тому я думаю, ну було б непогано, якби ще й Джеральдіна Чеплін почула саме цю пісню, що про неї є твір. А як? І що вона сказала? У, клас! Вона не сказала нічого, відповідав за неї, її менеджер сказав, що пісня сподобалась. Я не знаю, може він сказав, що... Може він тактовний? Так, да, може він тактовний. А нормальна пісня, що це? Я думаю, сподобалося. Може вона не розбирається в музиці. Нормальна пісня. Мені подобається. Вона вміє їсти олів'є. Просто, не вибираючи огірки і... Так, все, поїхали. У нас є несерйозне і серйозне. Одне з несерйозне, але відповідай... Але ти не кажеш, яке з них серйозне, несерйозне. А, так. Ти не кажеш, яке... Ти маєш сам зрозуміти. Тут дуже помітно, яке буде несерйозне. Твоя улюблена канапка. Як вона має виглядати? Улюблений бутерброд, якщо не так. Як, що це за інгредієнти? Моя улюблена канапка – хліб, масло, помідори, сіль, все. І сіль? Так. Ого, блін. Моя мама так їсть. Так, і сіль? Mm-hmm. Не кубаска, кубаска? Ні, хліб, масло, помідори, сіль. Це дуже прикольно. Просто, чого я це питаю? Про людину це багато що говорить. Як твоя улюблена канапка говорить про тебе? От ми і підходимо до серйозного запитання, так? Питання серйозне, я ставлю таким так. Гостям, твої фанати будуть дивитися це відео, і ти допоможеш їм теж думку сформулювати, за що ти любиш Україну? За що я люблю Україну? Угу. Це таке дивне таке запитання. Ні, нормально. Це сильно запитати, за що ти любиш свою маму? Типу? Ні, це допоможе, тому що трошки похвалити Україну, і ми самі, знаєш, самі себе мотивуємося. Як мінімум, вже підсказка, не підсказка, ну, коротше, в Україні є і масло, і помідори, і сіль, і хліб, до речі. Всі інгредієнти. Слухай, ну я, ну тут чесно, я так не можу сказати, за що я люблю Україну, бо це для мене дійсно рівноцінне питання, за що ти любиш свою маму. Ну це, типа, ну... Ну давай так, ти був в Європі, був в світі. Переваги України, які ти міг би озвучити. Переваги України. Ми відділилися від Совка. Майже позбулися всього того. І ще не надбали все те, що існує в Європі. І тепер... Ми хортиться зараз. У нас дуже, ну, кльово. У нас не існує того, звісно, що там в Європі дуже багато є таких моментів, які мені дуже не подобаються. І думаю, Боже, куди ми йдемо? В яку Європу, люди? Давайте візьмемо тільки хороше. Давайте не все брати. Ну, там, ну, дійсно. Занудство того залишилося. Там є такі нюанси, які не хотілося б. Ну, бо воно не спрацює саме на нашому менталітеті. Це вже в них втворено там, ну, століттями. А, ну, їм так комфортно. Ми так не зможемо. Я не хочу там ображати європейців, в них є такий елемент, я б назвав це. Обмеження свободи вибору. До речі, теж от на Євро 2012 вони в нас кайфували. Угу. До речі, вони в нас так кайфували. Так, голландці так. В Харкові, наприклад, під забором. Так, у нас просто, розумієш, коли є гроші, можна все. Знають дорослі, знають малята, з'являться гроші, продовжиться свято. Я знав, це той Балашинська. Якщо ви хочете почути більше Арсена Мірзояна, приходьте 6-го. 6.03 і ще ставте питання. Так. Серйозні і несерйозні. Тільки не про Україну. Україну люблять всі апріорі просто. Дякую за розмову, Арсен. Дякую. Дякую тобі сильно. Друзі, я дуже вам дякую за те, що ви подивилися цей подкаст. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Дуже вас просимо. Підпишіться, поставте лайк цьому відео і в коментарях напишіть, а які ваші 3 найкращі пісні, які асоціюються вам з українською музикою. В коментарях обов'язково про це напишіть. Дякую вам, до зустрічі.